Восьмеро поранених українських армійців лише за одну пекельну добу на передовій. Найгарячіше нині на околицях Водяного біля Азова. Саме там під час ворожої гранатометної атаки осколками зачепило одного з українських бійців. У Мар'їнці знову розривались артилерійські міни. І ще п'ятеро наших військових зазнали поранень під Верхньотурецьким, неподалік окупованої нині Ясинуватої. Загалом у штабі АТО говорять понад три десятки ворожих обстрілів упродовж понеділка. Найбільше і фактично безперервно окупанти стріляли в напрямку Авдіївки. Від самого вечора до глибокої ночі вівторка бойовики там майже не припиняли вогню. Подробиці в сюжеті Мар'яни Бухан. Суцільне згарище, обгорілі дерева, випалена трава. Це найвіддаленіша позиція української армії під Авдіївкою. Орел. Сюди вже котрий день поспіль ворог випускає сотні запалювальних боєприпасів. Ворожі передали, що горять, ну, справляються своїми силами. Я рішив все-таки побігти, допомогти. Побіг допомагати. Ви стріляли з утюса розривними зажигательними. Гасять пожежі тутешні захисники вже третій день. Нині вдень хвилини такої довгоочікуваної тиші. Після ночі безперервних обстрілів хлопці мають час бодай перевести подих. Нічну атаку бойовики, які зазвичай розпочали малим калібром, а потім у хід пішли міномети. Суцільна вибухова злива розпочалася близько 18-ї понеділка і тривала до самого сходу сонця. Ці позиції – тепер одна з найпекельніших точок на мапі АТО. І боронять їх геть молоді хлопці. Служу, воюємо. От тільки бойового досвіду в тих юних оборонців країни вже вистачить на три життя. Кожен виконає, як би каже, свою роботу бездоганно. Нині військові готуються до вечора і кажуть, наперед упевнені, окупанти знову почнуть стріляти. Бо так тут відбувається щодня. З Донеччини Євгенія Цвітанська, Спецкор, 2+2.